Футзальна енергія вийшла з відпустки. Після завершення сезону в команді відбулися кадрові зміни. Тож тепер новачкам треба влитися в колективі вже у вересні поборотися з командою за суперкубок проти Херсонського Продексіму. Поки підопічні переодягаються, Валерій Легчанов тренує підростаюче покоління енергетиків. Можливо, у майбутньому син Віталія Танського Артур долучиться до енергії. Але поки команду поповнили двоє нових гравців – Андрій Ременець та Мар'ян Пелих. Андрій Ременець, він, в принципі, грав за другу команду, непогано себе показав на першій змісті. Є технічний хлопець, обіграти може в один-один. Також надіємося, що допоможе команді в цьому сезоні. Мар'ян Пелих 5 років грав за Івано-Франківський «Ураган» та був капітаном молодіжної збірної України. Починав енергію з дитячої школи. Завжди хотів повернутися сюди. І, все позитивно, все дуже радий. І тому буду працювати, доказувати, що я гідний бути в енергії. Натомість команду покинули легенди – Андрій Федюк та Володимир Кардаш. Також пішов Богдан Стефанків. Святе місце пустим не буває. Думаю, знайдуться нові лідери, які зуміють не просто замінити, а вписати своє прізвище в історію енергії. Капітанську пов'язку Федюка передали не менш досвідченому Степану Струку. Було ж голосування, хлопці вибрали мене. Дякую їм за довіру. Це приємно, звичайно, що хлопці довірили мені таку місію. І це відповідальність, також велика за всю команду. З відпустки енергія вийшла 9 липня. Упродовж 10 днів футзалісти будуть тренуватися у Львові. Головне завдання – це підрівняти всіх до загального фізичного стану, щоб були всі в однакових умовах перед збором шацьки. Там більше вже буде основна навантаження. Після поразки у чемпіонаті України від Херсонського Продексіму енергетики матимуть шанс на реванш у суперкубковому матчі, який відбудеться у вересні. Це і буде перша офіційна гра львів'ян у новому сезоні. Але Васьковська, Роман Бучко, Правда тут.